Мотанки здавна виконували функцію оберегів. Їх часто використовували в обрядах, пов'язаних з народними святами. Сучасні майстрині бережуть знання про різні техніки мотання та навчають дітей. Це розвиває і уяву, і розвиває моторику рук, фантазію, так? І це діти вигадують щось нове, їм хочеться спробувати. І якщо дитина спробувала одну змотати, вона не задовольняється однією. Їй треба ще якусь. Це заохочує її до праці. Зважаючи на сакральний сенс мотанок та необхідний рівень майстерності, не всі беруться їх робити. Але для початківців є альтернатива – декоративні янголи, коники та будь-які тваринки. Найпростіше зробити зайця. Для роботи знадобиться тканина, синтепон та нитки. Беремо прямокутний клаптик тканини і скручуємо його у трубочку. Перемотуємо ниткою посередині. Це майбутні лапки. Тепер треба взяти більший прямокутник, загорнути зверху і скласти гармошкою. Знову фіксуємо ниткою. Далі розрівнюємо і ділимо цю частину на дві. Перемотуємо ниткою. І бачимо, що утворилася вушка. Із синтепону робимо кульку і кладемо на місце, де має бути голова. Закручуємо ниткою, але не обриваємо її. Далі потрібно прикріпити лапки і домотати тією ж ниткою. Бажано хрест-нахрест. Тепер нижню частину тканини потрібно підігнути до рівня лапок і зафіксувати ниткою. Ниточку тільки мотаєте і все, нічого шити не треба. Може і 5-річна дитина змотати і гратися потім. Якщо ви спробуєте, то подивитесь, дитина тиждень буде гратися і не просити вас купити нову іграшку. Це діткам дуже подобається. Спробуйте і все у вас вийде.